Доброго ранку! Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії я, Ольга Онищенко. 1500 гривень хоче стягнути облтеплокомуненерго із жительки селища Ладен Прилуцького району Лариси Чижової. Жінка має інвалідність, просувається на візку. Її з січня 2018 року приходять платіжки за опалення місць загального користування. Вона каже, оплачувати їх не буде, бо в під'їзді опалення нема. Спеціалісти Держпромпродспоживслужби провели перевірку, встановили порушення та зробили припис про перерахунок. Облтеплокомуненерго цей припис оскаржуватиме в суді. Мені приходять рахунки, і з мене требують, щоб я оплачувала опалення, якого немає. То як, і коли не надається послуга, то і за що оплачувати? Так, да, я стільки напалив, я стараюсь так, щоб не мерзнути. Тому що ми навіть і літом буває підтаплюємо, коли сиро. Ну, я людина хвора, я дуже мерзну. Із січня 18-го року перший рахунок. І оце все тягнеться, я вже не маю спокою. Скрізь, кажуть, незаконно. Ну, впливати на це тільки могла Держпродспоживслужба. Вона провела перевірку, встановила порушення законодавства, зробила припис про перерахунок. Вони не коряться. Вони це хто? Облтеплокомуненерго. Детальніше про цю історію розкажемо в наступних випусках новин. Секретарем Чернігівської міської ради стала депутатка від фракції «Наш край» Наталія Хольченкова. Рішення про звільнення Максима Черненка з посади секретаря та призначення нового прийняли учора на пленарному засіданні. Докладніше розкаже Анастасія Лоза. Шановна Наталія Миколаївна, дозвольте привітати вас з обранням і відповідно до результатів голосування прошу зайняти ваше робоче місце в президії. Нового секретаря Чернігівської міської ради обрали на сесії. Нею стала Наталія Хольченкова. До неї на посаді більше 2 років працював Максим Черненок. Заяву, каже, написав за власним бажанням. Причин декілька. Про деякі я можу казати, про деякі не можу казати, але головна причина в тому, що я хочу поближче бути до своєї родини. Була домовленість з Владиславом Анатолійовичем, що я допрацюю до президентських виборів. Потім президентські вибори, ми дізналися, що парламентські вибори, потім до парламентських виборів. І, ну, чесно кажучи, я виконав. За його звільнення проголосували 32 депутати під час таємного голосування. За результатами таємного голосування повноваження секретаря Чернігівської міської ради 7-го скликання Черненка Максима Петровича достроково припинені. Кандидатуру секретаря на розгляд депутатів за законом вносить міський голова. Зі слів Владислава Атрошенка, рішенню передувала тривала дискусія. І колишній, і новообрана секретарі міської ради – депутати від фракції «Наш край». Це найчисленніша політична сила міської ради. У ній 12 депутатів. Ми лишаємося вірними принципам демократії. І в нас є велика фракція, від якої ми фактично делегували Черненка Максима Петровича. І для підтримки статус-кво ми делегуємо Хольченкову Наталію Миколаївну на цю відповідальну посаду. Кандидатуру Наталії Хольченкової на таємному голосуванні підтримали 22 депутати. 7 голосували проти, 2 депутати залишили бюлетені незаповненими. На цій посаді людина, яка зможе згуртувати різні політичні сили, мабуть, за рахунок і своїх якихось внутрішніх переконань, але забезпечити якесь стале функціонування Чернігівської міської ради. Я думаю, що Наталя, вона досить перспективний політик, і вона як людина дуже порядна, я думаю, що вона зможе. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному. Отримати коментар Наталії Хольченкової на сесії нам не вдалося. На телефонні дзвінки вона не відповіла. Ми готові надати її коментар згодом.
40-річна Наталія Хольченкова, депутатка міської ради від партії «Наш край», працює старшою викладачкою в Національному університеті «Чернігівський колегіум» на кафедрі фізичного виховання та хореографії. Такі дані вона вказала в поданні цьогоріч електронній декларації. Наталії Хольченковій належить школа танцю «Альянс». Вона задекларувала 1 000 000 гривень прибутку від підприємницької діяльності, 14,5 тисяч доларів та 275 тисяч гривень готівкою і 1884 тисячі гривень на банківському рахунку. Має квартиру в Чернігові та автівку Volkswagen Touareg 2008 року випуску. Чому важлива посада секретаря? Тому що це фактично друга людина в системі саме ради. Да, вона представляє депутатський корпус. Коли немає голови, вона проводить засідання. Саме секретар міської ради готує питання порядку денного, курує цей процес. Таким чином представник цієї фракції, в нашому випадку «Нашого краю», тримає руку на пульсі всіх проєктів рішень. Вона була досить неполітичною фігурою, скажімо так, так, тобто займалася питаннями культури, там освіти, наскільки я пам'ятаю, от дозвілля. А наскільки вона буде ефективним секретарем, мені важко сказати. Чому? Тому що Бистрова був досвід попередньої роботи міської ради, це Чернінок юрист, теж досвідчений. Ну, Хольченкову не знаю, чи є в неї достатньо досвіду професійних якостей для того, щоб бути ефективним секретарем, але з іншого боку розуміємо, що тут часу до місцевих виборів залишається небагато, і це, можливо, так компромісна фігура. Чекатуха – любительські змагання водіїв позашляховиків пройде цієї суботи неподалік Чернігова за селом Новий Білоус. Змагатимуться позашляховики різних класів – від звичайних міських автомобілів до спортивних прототипів, які беруть участь у міжнародних змаганнях. Про це нам розповів організатор змагань Дмитро Волошин. Учасникам пропонують 3 траси. Перша – туризм для повністю цивільних автомобілів, без позашляхової підготовки. Друга траса – лайт для позашляховиків з мінімальною підготовкою до бездоріжжя. Третя траса – хард для підготовлених позашляховиків зі спеціальним оснащенням. Зі слів Дмитра, буде і окремий заїзд для прототипів. Це маршрут, де звичайні позашляховики не можуть їздити. Участь у змаганнях безкоштовна. Найбільше учасників буде з Чернігова, також з Прилуки, Бобровиці і приїдуть водії з Білорусі на змагання. Запрошують глядачів. На цьому у мене все. Наступний випуск новин буде о 8:30. Тим часом ранок на UA Чернігів триває, тож передаю слово своїм колегам Павлу Вечерському та Олександру Котенко.